Прогноз негоди. На календарі перший день літа, а на дворі і надалі прохолодно. У травні на Прикарпатті було усе – заморозки, сніг, пилові бурі, град і проливні дощі. Чим здивує початок літа – дивіться далі. На календарі 6 травня, а в Карпатах засніжило. Добряче того дня хурделило на горі Піп Іван. Не припиняло і в останні дні травня. Сьогодні 13 травня 2020 року, і після такої, здавалось, жаркої погоди вдарив мороз. Дивіться, оця картопля. Кажуть, що було мінус 3, а тут в мене коло річки, певно, взагалі мінус 5. Далі чи не все Прикарпаття підморозило. Селяни бідкаються. Різке зниження температури знищило городину. Найгірше – це помідори, які висіяні чи висаджені у відкритий ґрунт, вони фактично майже 100% будуть понесені втрати. Те саме картопля, те саме гірки. Ми маємо розуміти, що сьогодні вже все зійшло. Одночасно Коломийщину засипало пилюкою. Негода зупинила рух транспорту на одній із трас. Очевидцям вдалося зафільмувати рідкісні кадри пилової бурі. Далі Прикарпаття накрили проливні дощі. Така мінлива погода ще протримається, прогнозують місцеві синоптики. Щонайменше на тиждень-два. Вночі очікують 5-10 тепла, в день здебільшого плюс 15. Кінець травня, початок червня – це наоборот найбільш дощові місяці. І грозова активність найбільша грозова активність. Тобто конвективні явища, велике випарування з ґрунту. Утворився південний циклон над Чорним морем, і він якраз і до сих пір ще впливає на нас. Тобто і почалися інтенсивні дощі, місцями невеликі. У той час прогнози народних синоптиків дещо відрізняються. Ще наприкінці 2019-го ті говорили про погожий та теплий початок літа – спекотний липень-серпень. Місцеві науковці передбачати погоду на все літо не квапляться. Та найближчий місяць радять не ховати парасолі.